Было такие вот тут у нас за столом такая, значит, поляна такая, там все пам'ятаю, збиралися соколи. Соколи, ага. Приїздили. Там все відправо було. Тут у нас гора Ключ. Угу. О, може чулися. Так, так, ага. О, все відправо на зелені свята і теперка туди, там погинули там січові стрільці. О, то там навіть поляки розганяли, там збиралися люди. Там йшла така вже організація українська. Mm-hmm.